Добрий день, ми з України. Життя продовжується. На Миколаївщині готуються до посівної. Аграрії вангують небувалий врожай, адже в цьому сезоні автобазу оновили спецтехнікою. Трактор в полі, дир-дир-дир. Ти за мир, і я за мир. А до нас прийшла весна, а в нас буде посівна. Під Ордою горить земля, ідіть в бік руського корабля. Ой, у лузі червона калина. А зараз новини з економічного фронту. Звичайний український пенсіонер перерахував на потреби ЗСУ 400 тисяч гривень. Такі у нас інвестори. Мабуть, дружина була в шоці, коли дізналася про заначку. Свій варіант підтримки у волонтерок з Анталії. Така мотивація робить свою справу. Але, хлопці, все за законом. Спершу шлюб, а потім козаків робити. Попит на наших військових вищий, ніж на цукор у РФ. В рахсах Києва та інших регіонів не продихнути від черги бажаючих одружитися. Більше охочих хіба в тероборону. Просто такої толпи давно не видав. Хоча одружитися значно легше. В Україні розписують вже по скайпу. Согласна чи ні? Согласна! Не лише ЗСУ зараз на розхват. До українських волонтерів, які можуть і в пеклі дістати, звертаються українські матері з проханнями знайти чоловіків своїм дочкам-кар'єристкам. Не здивуюсь, якщо скоро замовлятимуть онуків. А ті, хто не встиг вискочити заміж, чекають нового сезону «Холостяка». Просять взяти, якщо не учасником, то хоча б ведучим, Кіма чи Арестовича. Добрий ранок, Україно, просипайся вже мала. А щоб фанатки не побилися, краще обох. Якщо б я не була замужем за Валерку, я б обов'язково попросилася б вийти замуж за когось із вас. Ну, тому що ви мої герої. На дорогах України новий флешмоб. Знаки у відомому напрямку почали міняти. Тепер всі дороги ведуть у Чорнобаївку. Welcome to Чорнобаївка. Чорнобаївка, Чорнобаївка. Це де всі друзі. Звертаюся до президента України Володимира Зеленського. Володимир Олександрович, зробіть, будь ласка, для всіх росіян в'їзд в Чорнобаїв по спрощеній системі. Новини з біологічного фронту. До спецбатів, крім гусей, синиць і голубів, приєдналися кури. Перед вами унікальні кадри тренувань. Запам'ятай, ти не курка, ти біологічна зброя. Бойова задача. Летиш в Росію, несеш яйця над Кремлем. Це насправді не яйце, це ядерна бомба. Далі летиш у всіх містах і селах Росії. Не зреш. Це насправді не какашки, це інформація. Вони привикли гавно хавати. Удачі, сержант Галіна Планка. На службу беруть і інших ссавців. А я є, понял? 400 котів, 600 собак, 700 щурів, утки, каски їм шльома сільовим. Вони будуть забігати всіх кусати. Ой, у лузі червона калина. Час дізнатися, що нам пророкують зірки. Гороскоп на 2023 рік. Святкові заходи пройшли по всій території України, включаючи нові землі, що приєдналися до нас у лютому. За винятком сибірської зони відчуження. Там сидять росіяни, які відмовилися вірити у реальність. Маріуполь став культурним центром Європи. Розклад вистав найвідоміших театрів Італії, Англії, Франції розписаний на 5 років наперед. Завершилася відбудова Харкова і зараз це найкраще місто за рівнем життям. Друге і третє відповідно займають Чернігів та Київ. Львів теж мав посісти одне із перших місць, але не брав участі, бо там і так все добре. І наостанок хіт від Насті з Потапом на честь попадання до чорного списку РФ. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає, і переможе любов.
зберігайте спокій. Не виходьте зі своєї зони комфорту. Все буде Україна!